У Лос-Анджелесі відбулася 71-ша церемонія нагородження Emmy Awards – головної телевізійної премії США. І вже в четверте найкращим драматичним серіалом року стала «Гра престолів» телеканалу HBO. Крім того, виконавець ролі Тіріона Ланністера Пітер Дінклейдж став найкращим актором другого плану у драматичному серіалі. А от акторка Емілія Кларк нагороди не отримала. Однак вразила усіх присутніх своєю сукнею із найглибшим декольте на червоній доріжці. Серіал «Чорнобиль» від того ж телеканалу HBO визнали найкращим міні-серіалом. Також Еммі отримали режисер Йоган Ренк та сценарист Крейг Мейзін. Найкращим комедійним серіалом назвали «Дрянь», а виконавиця головної ролі Фібі Уоллер-Брідж стала найкращою акторкою комедійного серіалу. Також він отримав і нагороду за найкращу режисуру та сценарій комедійного серіалу. Любитель бальних суконь Біллі Портер став найкращим актором драматичного серіалу за роль у «Позі». Причому він став першим афроамериканським актором-геєм в історії, який отримав цю нагороду. А от найкращою акторкою драматичного серіалу стала Джоді Комар за головну роль у «Вбиваючи Єву».